Тут я бачу ціль. Там не один, там їх декілька. Досить дуже красиво падають та розкладаються в небі. Ми це дуже сильно любимо, постріляти. Я звільнився в 2018 році. І ранок 24 лютого в мене був дуже насичений. Я дізнався від своєї дружини, що вона народжує. О пів на 12 ранку народила доньку. Я в цей час зі своєю старшою донькою займався світломаскуванням вдома. Робив там запаси продуктів, води. Тобто на наступний день вирушив у пологовий будинок, забрав жінку з дитиною, привіз їх додому, зібрав сумку і розумів, що мої навички, мої знання потрібні в цей час саме на бойових підрозділах. В бойовому розрахунку я займаю місце офіцера захоплення. Моє основне завдання заключається в тому, щоб у взаємодії з операторами ручного супроводження здійснити захоплення виявленої цілі на автоматичне супроводження. Ну, на початку ворог був досить зухвалий, я би так сказав. Тобто він повірив, напевно, в свою ж пропаганду про те, що української армії не існує, про те, що всі здадуться. Це навіть було трошки смішно з того, як вони воюють. Тобто ми хлопали їх, напевно, як комарів у літній спекотний вечір. Коли у них масово у літаків відбувається отрицательний взльот, вони почали вже працювати більш продумано. Вони застосовували різноманітні засоби РЕП, активні шумові завади. Вони створювали ударні угрупування літаків, але це їм також не дуже допомагало. Вони намагаються повністю задавити наші антени, щоб ми їх просто не бачили, ми бачили лише білий шум. Але в деяких випадках ми на фоні цього шуму могли їх виділяти. Тобто це головна задача її побачити. Хоча б декілька секунд стабільної роботи, щоб ми хоч трішки, хоч якусь точечку побачили, нам цього буде достатньо. Це була дуже цікава ситуація. Ми вигнали з по готовності, тобто звичайна бойова робота, нічого особливого. Під час пошуку виявляється ціль. Оператор виявлення передає мені, і я бачу, що тут ціль як ціль, звичайно, на цьому операторі. Тут я бачу ціль, вона незвичайна, вона дуже жирна така, дуже велика. Це незвичайно для такої цілі. До цього я таких не бачив відміток. Я одразу не зрозумів, що це таке. Я захопив ціль. Після команди пуск я проконтролював захоплення ракети, ракети пішли, промах в нормі, тобто що, ракети попали, але ціль супроводження не пропала. Тут відмітка стала чуть-чуть менше, і тоді ми зрозуміли, що там не один, там їх декілька. І от така хитрість вона мала бути, але ми просто розновжили канали, перезахватили, обстріляли ще раз, відмітка стала ще менше, вже одна. Ми розмножили ще раз обстріляли, і тоді вже цілі були знищені. Неподалік знаходились також наші хлопці, доповідали нам щодо результатів, що цілі таки досить дуже красиво падають та розкладаються в небі. Після кожної збитої цілі командир повідомляв всьому підрозділу, що на нашому рахунку така-то, така-то. Ну, звичайно, це піднімало би виду. Це була робота, робота, робота. Маленькі перерви, коли ми встигали дійти до табору, дійти, щоб почути знову сигнал тривоги і повертатися назад. Ще був один дуже цікавий випадок. Ми називали «Сама спокійна робота». Дуже рано вранці нас піднімають по готовності, тобто розрахунок приходить на робоче місце. Звичайно, що люди дуже втомлені, люди не досипають, але знаємо, що у нас і робота, ми приходимо, вмикаємось, нам дають напрямок, буквально через декілька секунд знаходимо ціль. Так як всі були соні, тобто доповідь там звучала дуже-дуже так втомлена, спокійна. І відповідь, я розумію, що і наше командування також
було дуже змучене. Така ж команда на пуск. Ми опускаємо ракети, уражаємо ціль, спокійно доповідаємо, нам кажуть, дякую за роботу, виключайтеся. Все. Тобто це зайняло, напевно, ну, хвилин 10. І ми пішли, ви прийшли спати, а потім, коли прикинулися, такі, а що це було? Це був сон чи це була реальність? Бо дуже було приємно, коли ми побачили один із гвинтокрилів, який ми збили. По-перше, бачили результати своєї роботи реально, а по-друге, брали собі якісь трофеї саме от зі збитою орковської техніки. Це було приємно. Ми граємо в кошки-мишки, ми щось придумали, у них є свої секрети, у нас є свої секрети. Тому, напевно, так.